А Ядка приїхав скоріше за мене. Все. Я прийшов, а ти приїхав. Мене коли дзвониться. Ще. Як ваші пейзажі церковні? Ти до цієї церкви ходиш? Так. Молишся? Молюся. З родиною? З родиною. І тобі подобається? Дуже. Я люблю Україну і люблю свою церкву, свій народ. Я люблю Україну, я ходжу в цю церкву. Я знаю, що Україна переможе.
Шановні пані та панове, уважаємі дами, господа, слава Ісусу Христу. Добрий вечір всім. Ми вас щиро вітаємо на нашому вечорі зустрічі, в нашому курортному храмі. Ну, як завжди, сьогодні вівторок. У нас такі вечори вже 14, минуло 14 років, як ми почали їх вести. Завжди вівторок, в п'ятницю і в неділю я вас тут чекаю і завжди говорю ті слова, трошки переіначую, щоб воно там трошки змінювалося, але завжди вас тут вітаю на цих наших зустрічах. Мені приємно, що ви нас знаходите. Мені приємно, що ви тут різні, з різних куточків України, бо, як правило, курорт наш розрахований на різних гостей. Тут сьогодні ми маємо гостю з Фінляндії, ми маємо сьогодні гостей з Польщі. Я маю гостей всіх з України, у вас тут є багато, від Заходу до Сходу, навіть тут є у нас Донецьк, мені дуже приємно. У нас є харківчани, у нас є київляни, мені приємно, що ви є тут різні. Дніпропетровськ, не знаю, чи є. Дніпропетровськ. Я вас вітаю. Я вас люблю найбільше, тому що ви завжди тут є. І були такі роки, що зима, морози, людей, хоча ми гріємо батареї, все тепло всередині, але завірюха, і приходить там 50 чоловік. І я кажу, ну звідки ви ж приїхали? Ви є з Дніпропетровська? Всі. І ми повернулися в 91-му році знову до цих вечорів, щоб їх вести. Ну і храм, звичайно, був не готовий в 91-му році. Ми не могли їх провести зразу в 91-му році, тому що треба було приготувати храм для таких зустрічей і не тільки для таких, для літургії. Тут неможливо було нічого робити, тому що храм був двічі перебудований за радянський час. Сьогодні він прийшов надалі в своє таке видіння. Зараз він є такий, яким був, до закриття. Але пройде 23 роки, поки це все стане на свої місця, так як ви бачите сьогодні. У 2001 році і зразу після освячення я провів першу зустріч з відпочиваючими в цьому храмі. Це було 1 червня 2001 року. Весенька історія, я більше вам так не буду багато нагадувати, тому що час нам дорогий. Я тільки скажу, що цей храм відвідали знаменитості світу цього. Тут був двічі сидів в цьому храмі прем'єр Великобританії, бувший, знаменитий Уїнстон Черчилль, він тут двічі сидів. Тут було місце в цьому храмі для мусульманів, тут сидів президент Турції, і його сажали завжди в вівтарну частину, на сьогодні три стільчики є з тих часів. Великий стілець, це гості були самі великі, на такі стільці сажали гостей нашого курорту. Але не просто так сажали, сажали за щось, хто вносив розвиток курорту. Президент Турції вносив кошти, і він допомагав Раймонду Ярошу, знаменитому власнику нашому, будувати цей курорт. Вони вчилися оба в Ягеллонському університеті, і цей чоловік завжди приїжджав тут своїми жінками, своїми дітьми. Моя родина сьогодні, друзі, помішана. У мене жінка українка, і, звичайно, вже діти різні. Так що воно так є в житті, як весь Радянський Союз перемішаний був, так і сьогодні моя меншина маленька. Але ці люди підтримують цей храм, вони ходять сюди, вони створили тут прихід, це сьогодні рахується приходський храм. І цей храм, друзі, для них рідний, вони є тут всі завжди. А звичайно, на Великі свята кожен йде в свою церкву. Тому що є люди православні, мої меншині, є католики, є греко-католики, є різні люди, різних конфесій. Так що вони всі розбігаються, в нас в місті 6 храмів. Ми маємо жителів 31 тисячу, на 31 тисячу ми маємо 6 храмів. Коли прощатиму провини іншій людині, братові, не можна виставляти, друзі, границі чи час прощення. Готовність пробачення є альфою і омегою, початком і кінцем всіх людських стосунків у родині, в колі друзів, в різних справах. Подумаймо, скільки разів Бог нам простив, коли ми Його просили. Боже, будь милосердний нам грішним.
мірою досконалості християнина є прагнення уподібнитися до Христа, який є джерелом всепрощаючої любові нас, людей грішних. Коли Бог з нами, хто проти нас? У цих словах прихована велика сила. Вони здатні підбадьорити і зміцнити нас у важку хвилину, надихнути і вселити надію в наші серця. Дійсно, чого нам боятися, якщо сам Творець Всесвіту, Всемогутній і Всевідаючий Бог на нашому боці. Інша справа, чи віримо ми в це? Чи впевнені ми в Божій любові і турботі? Чи віримо у те, що Господь захистить нас від усякого зла? Боже, Ти наш щит і твердиня наша, наш притулок і сподівання. Дозволь нам безбоязно бути у Твоїй присутності. Господи, захисти нас від усякого зла. Ми віримо у Твою безмежну і всепрощаючу любов. Ти не печалься і не страшись. Якщо Бог з нами, хто проти нас? І я постигаю сквозь сльози і боль, істину, встречі і горіч розлуки, п'ю ту чашу, где сладость и соль перемешались надеждой и мукой. И не жалея о прошлом ничуть, вижу, как катится мир катастрофе, верую в крестный мной избранный путь, в тайну распятой любви на Голгофе. Свободы еще от железных оков тех, что зовутся житейское счастье. Вся моя жизнь — это несколько слов тихой молитвы перед причастием. Ты нужен мне, Господи, больше, чем вчера. Нуждаюсь в Тебе, не могу выразить слова. Нуждаюсь в Тебе, как никогда. Ты нужен мне, Господи, Ты нужен мне снова и снова. Щоротку життя, в певні бича, мисля в милості, як умілуваним стопом, Боже, хто рече та на сповненні в чаші, хто єсть колейним отдехем, усміхем і лзом, юшем Твоїм, волю Твоїм, Боже. Час приймує хвилі вендрування, хто нікну, як шляди на п'яску, ніщо не приспалі припливу. Дай Бог сліпцям глаза вернуть, і спіне випрямінь Карпату. Дай Бог бить Богом хоч чуть-чуть, но бить нельзя чуть-чуть розп'яти. Дай Бог не вляпаться во власті, не геройствовать подложно і бить богатим, но не красть, конечно, если так возможно. Дай Бог бить тертим калачом, не сожраним нічиї шайки, ні жертвой бить ні палачом, ні барином, ні попрошайкой. Дай Бог поменьше рваних ран, когда идет большая драка. Дай Бог побольше разных стран, не потеряв своей, однако. Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила даже нищим. Дай Бог лжецам замкнуть уста, глаз Божий слыша в детском крике. Дай Бог живым узреть Христа, пусть не в мужском, так в женском лике. Не крест бескрестие мы несем, а как сгибаемся у Богу, чтобы не извериться во всем. Дай Бог, ну хоть немного Бога, дай Бог всего-всего-всего и сразу всем, чтобы не обидно. Дай Бог всего, но лишь того, за что потом не станет стыдно.
музика Баха, то вічності голос, то вперта ходьба до небесної брами, поміж свічок золотими рядами, кроком неквапне коло за коло. Музика Баха, то пекла видіння, що намальовані боска рукою, чаша забуття з водою гіркою, вирваняний безкінечне падіння. Музика Баха, то плач райських піоні, біле пелюстя оцьолах птахів, горнені в нього і стопи, і долоні, зриті слідами тернини і цвяхів. Органі грает, і Господа священний лік, і Божій матері стезінка, і грішника безмовний крик. А музика вриває з душу і світ божественної свічі. Господні клятви не нарушу, Господній світ найду вночі. І каже царь, тішти в небо, в лучах Господні чистоти, молитва, віра, старий хліб, і частю Господа став.
Незвичайне місце на нашій планеті займає сьогодні Трускавець. Він дарує здоров'я, життя, надихає на творчість, робить людину світлою і високою. Не дивно й те, що Трускавець дав світові багато поетів, письменників. Історики зібрались, кожен вчений і мудрець, ну і от засперечались, звідки ж назва Трускавець? Перший з них таке говорить, дуже просто це збагнуть. Трускавок росло тут море, так ще полуниці звуть. Сонце в червні, як засяє, скрізь на грядках їх багрець. Тож і сумніву немає, звідки назва Трускавець. Тільки другий з ним не згідний, в іншому таїться суть. З давнини до сьогодні хрусталки отут ростуть, сорт черешень. І назвали цю місцину Хруставець. Ішли віки, літа минали, з хруставця став Трускавець. Звівся третій, вам усім я, хоч і зовсім не хвалько, нагадати мушу ім'я, в давнину було Трушко. Це, друзі, достовірність вже, а імення то не овоч, тож і гадка є така. Звався Трускавець Трушкович. І засновник син Трушка. Суперечка йде до нині, і коли вже і кінець, а тим часом у долині розквітає Трускавець, черешневий, трускавковий, задивляючись в майбуть, вірить, що усе ж історики родовід його колись знайдуть. Люблю я осінню пору Трускавець, вже сонце тут нещедро гріє, тут пахне листям, пахне тут чебрець, тут ліс уже про зиму мріє, тут парк чарівний, тут ясна яса, тут в парку торжествує тиша, тут день зустрічає вранішня роса, в алеях прохолода дише, святих церков тут чути передзвін, тут дух Франка. Тут дух Міцкєвича витає, тут наче часу зупинився плин, коли ніхто не пам'ятає. Живе тут муза на гілях ячий, поетів славних надихає, лиш муза геніїв давно мовчить, довічним сном відпочиває.